аеропорту буде звичний і стабільний. Мова про зміну певного функціонування аеропорту теоретично може вестись тільки в режимі 2011 року, але на сьогоднішній день переважає мудрість керівництва держави, щоб аеропорт працював у звичному режимі. Для цього треба буде, можливо, зробити більші інвестиції в саму злітну посадкову смугу, але це доцільно, тому що ті збитки, які може зазнати Львів, а фахівці департаменту економіки прорахували, це є сума близько 3 мільярдів гривень, це є набагато більша сума, чим тих можливих 100 більше мільйонів гривень, які треба додатково інвестувати, щоб аеропорт працював у звичному режимі.